таємної безодні небуття, маленьку іскорку людської душу, покликано до земного життя. На земні радощі, на земную катушу вона летить, мов зірка тая, що з неба в безмір улітає. Та ось спинилась на момент. В півшляху три богині долі її зустрічають, щоб поволі їй на дорогу дать презент. І мовила одна: «Душа щаслива, даю тобі талант яркий. Будь сильна ти, і ясна, і мислива. Твій ум живий, твій зір палкий». А друга мовила: «Від мене прийми багатий скарб чуття, бажання правди неструджене, бажання вільного життя. Фантазія твоя хай буде многоплодна, а в твоїм серці хай горить огнем могутнім гордість благородна. Перед ніким чола, щоб не корить». А третя злобна старуха, всміхаючись на ті слова, на душу своїм духом хуха, і ось що скихлить, як сова: «Ай-яй, розщедрились сестриці, ось цю винайшли яку, добра повнісінькі рукавиці, на неї сиплють без ліку. Що це ви якогось Данта, Гетта чи Шеллі з неї хочете зробити? Ну, любоньки, без мене ви не втнете. Мені ж тих героїв вже по вуха досить. Чекайте, і я даруночок їй дам. Такий, що ваші пишні дари їй будуть некоштовний крам. А гірш від тяжкої муки й кари, іди ж собі, душе, у свою путь, що терням встелено тобі, не розмарином, а чим тобі на світі будь».